Авдіївка стала другим домом після Донецька для вимушених переселенців Валуєвих. Чоловік пригадує, яким було місто до нападу російських військових. Авдіївка – це великий коксохімічний завод. Місто фактично жило, працювало на цьому заводі. Люди заможно жили. Завод забезпечував електрикою і опаленням. Там були найнижчі комунальні послуги. Хороша лікарня, під євро, школи, станції, вокзал хороший. Віктор каже, в Авдіївці мали власний будинок, у якому жили з дружиною. На дачі дружина вирощувала одні квіти. З весни починали цвісти проліски, та до пізньої осені цвіли хризантеми. Все добре було до 22-го року. Після повномасштабного, каже, з жахом спостерігали, як російська зброя нищить українську Авдіївку. Вирішили виїхати у жовтні 2023 року після поранення. Я тут ще ранило було. Поїхав я на дачу. Прильот був, поранило. Отак десь впало, як біля сараю. Снаряд прилетів. Але добре, що я в сарайчик зайшов. Евакуювалися на Хмельниччину, звідки родом дружина. Втікаючи від війни, залишили господарство. У нас там були і курочки. Там були і курочки, і кізочки, і пасіка. Фактично так і кинув. Але я їх відкрив, щоб вони на свободі були. На свободі були. Знайомі, які залишилися в Авдіївці, розповіли Віктору, який вигляд має місто зараз. Авдіївка ще розбита. Все розбито. Авдіївка вся розбита, всі житлові будинки, інфраструктура вся, логістика теж вся перебита, дороги. Росіяни зараз починають переміщуватися далі, б'ють по найближчих селах. Спілкувався з двома своїми знайомими. Кажуть, сьогодні евакуюємося, бо вчора сильні прильоти були. До Авдіївки подружжя переїхало з Донецька у 2014-му, також розповідають, через окупацію міста росіянами. Чому ж ми повинні бути там з Росією, якщо ми чисті українці? І ми не хотіли там бути. Квартира залишилася в Донецьку, теж у центрі міста. Теж в центрі міста. Одного разу, якраз перед початком ковідного карантину, розповідає Віктор Валуєв, навідувався в Донецьк. Що там хорошого? Що там доброго? 22-га година, ні тролейбус, ні автобус, ні таксі не їздять. Все зачиняється. Комендантська година. Нікуди не піти. Нічого. Не вгомониться ніяк. Зараз подружжя живе у Вочківцях Волочиської громади. Віктор допомагає дружині, здоров'я якої, каже, підірвали стреси, пережиті через почату росіянами війну. Чи буде їм вкуди повертатися після нашої перемоги, кажуть, невідомо. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.